Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вже котрий день Одесу атакують іранські дрони, які нещодавно потрапили на озброєння російських агресорів. Очевидно, що головною метою цих атак є дестабілізація ситуації на півдні України. Демонстрація того, що у Росії з'явилася нова зброя, і що ця зброя може завдавати серйозних ударів не стільки по військовим, скільки по цивільній інфраструктурі, адже дрони б'ють по мирному місту. Продовжується тактика російського президента Володимира Путіна, який з початку цієї безславної війни проти України намагається залякати українське населення, вигнати якнаймога більше людей зі своїх рідних місць, збільшити для своєї армії можливості для наступу на нові українські регіони після того, як Путін сподівається анексувати 4 українські області – Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську. Адже ми вже знаємо, що фактично відразу після проведення фейкових референдумів федеральні збори Російської Федерації збираються ухвалити рішення про приєднання цих українських областей до Росії. Для того, щоб війна не закінчувалася, щоб російська армія могла продовжити боротися за вихід на адміністративні кордони цих українських областей і думати про інші регіони України, які є метою для окупації Володимира Путіна, російський президент і проводить свою мобілізацію. Однак вже зараз ми бачимо, що ця мобілізація є серйозним ударом і по російській стабільності, як це й можна було очікувати в той день, коли Володимир Путін оголосив про призов резервістів до лав Збройних сил Російської Федерації. Абсолютно не дивно, що російський правитель так довго відкладав із цим рішенням і пішов на нього тільки після того, як російські збройні сили стали нести відчутні поразки на фронті, втратили, скажімо, контроль над окупованою частиною Харківщини. Саме після цього, очевидно, генерали переконали Володимира Путіна в тому, що негайна мобілізація сотень тисяч людей може вирішити ситуацію на фронті на користь російського агресора. Саме після цього почалася масована атака дронів на півдні України. Саме після цього Володимир Путін почав лякати Україну застосуванням ядерної зброї. Однак, як бачимо, саме після цього почалася і російська дестабілізація. Сотні тисяч людей намагаються втекти з території Росії, бо не хочуть бути частиною воєнної машини свого фюрера. Зараз можна побачити численні корки на всіх кордонах, де ще можуть допускати громадян Російської Федерації. Росіяни тікають і до Грузії, і до Казахстану, і до Монголії. І ця втеча буде продовжуватися весь час, поки вони будуть ставати гарматним м'ясом у амбіціях російського президента. А в деяких регіонах Росії починаються справжні повстання. Вирує Республіка Дагестан. Це маленький, але багатонаціональний регіон, мешканці якого сторіччями боролися проти жорстокої Російської імперії. У горах Кавказу загинуло чимало російських окупантів. У російської літератури Кавказ став синонімом смерті і опору. І ось тепер, будемо сподіватися, ситуація знову повертається. Кавказ стає регіоном нестабільності і виклику для російської влади. Мешканці Дагестану вимагають скасувати мобілізацію. Вони розуміють ще й те, чого можуть не усвідомлювати етнічні росіяни. Або, може,
усвідомлюють, однак схвалюють такі дії Володимира Путіна. Війна в Україні для російського президента – це ще й вирішення національних проблем. Путін почав із Буряті, тепер намагається зменшити у кількості народи Північного Кавказу. Чим більше чоловіків з Дагестану та інших республік Північного Кавказу піде воювати, чим більше чоловіків піде воювати з Буряції чи Туви, тим більше залишиться росіян. А перетворення Росії на державу етнічних росіян давно вже було мрією всіх справжніх російських шовіністів. Володимир Путін – один з таких головних шовіністів. І зараз, по суті, війна Росії проти України дає йому безпрецедентну можливість розправитися із російськими національними меншинами, навіть не знищуючи їх за допомогою власної національної гвардії чи поліції. Володимир Путін мріє розправитися з народами Росії українськими руками. І очевидно, що така можливість доставляє йому справжню насолоду. А от люди у Дагестані не хочуть насолоджуватися власною близькою смертю. Смертю своїх чоловіків, братів, друзів. Тому у цій республіці вже котрий день протестують проти мобілізації. А керівництво республіки, яке очолює місцевий квіслінг, російський генерал, який не має ніякого реального відношення до цієї республіки, якраз намагається виконати путінський план. Бо для будь-якого путінського гауляйтера якнаймога більша кількість людей, яку вдасться мобілізувати чи знищити, це чергова зірочка на погони, чергова посада, яка дозволить збільшити власний корупційний капітал. Щось вкрасти, когось вбити, когось зґвалтувати. Ось ці знамениті зґвалтування, якими славиться російська поліція. Ми потім бачили, як низку жахливих злочинів на території України. А тепер знову з'явилася можливість вбивати і гвалтувати власних співвітчизників. Так що відео із зґвалтуванням одного з активістів, який був проти путінської мобілізації, тепер можна побачити у соціальних мережах, тому що його записали на камери представники силових структур. І не треба дивуватися, що люди записують на камери власні злочини. Представники російських силових структур впевнені у своїй безкарності. Та ба більше, вони хочуть, щоб росіяни організовували протести проти мобілізації, тому що тільки знищення якнаймога більшої кількості людей у таких протестах може збільшити їхні зарплатні. Може продемонструвати режиму на чолі із Володимиром Путіним, що потрібно збільшити бюджет для Національної гвардії чи поліції. Таким чином зараз у нестабільності зацікавлені всі. І люди, які хочуть позбутися мобілізації і не мають, ймовірно, можливості втекти за кордони Російської Федерації. І силовики, які вже відчувають запах крові і аж сатаніють від можливості перетворити Російську Федерацію на криваве месо. І ось все це буде відбуватися найближчими тижнями і місяцями на тлі цієї війни, яку Володимир Путін готовий продовжувати вже навіть за допомогою іранської зброї, якщо своєї не вистачає. Тому що Путін також відчуває запах крові і аж сатаніє від своїх бажань. Але українські збройні сили навряд чи дадуть йому можливість здійснити всі свої мрії так, як вони йому бачать. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!